Я сьогодні з двома дітьми, ми обходили аж 100 метрів туди, щоб не намочити ноги, щоб візочок нормально проїхав. Мешканець Ковалівки Заур обурений, бо вже кілька днів не може нормально пересуватись у своєму дворі через порив водопровідної труби. Чоловік телефонував на гарячу лінію водоканалу та навіть написав пост у соціальних мережах, проте порив так і не ліквідували. Чому неможливо просто приїхати, як зазвичай, розкопати, вбити якийсь дерев'яний чопік, як це робиться там спокон віків на нашим водоканалам, повертався після 23-ї години. Я зафотографував, навіть геолокацію приклав, написав такий пост, доволі детальний, де воно знаходиться, що тут відбувається і таке інше. Диспетчер відповів, що ці роботи будуть додаватись в план. На момент зйомок сюжету вода у дворі по вулиці Вокзальній текла щонайменше 2 дні. Через порив труби перед будинком утворилась небезпечна ковзанка. Комунальники повідомили про аварію, знають. Проте почати ремонт зможуть, коли будуть вільні бригади. Збільшилась кількість аварій по місту. І, звичайно, в першу чергу ми робимо там, де тече вода на проїжджій частині, щоб міг ходити транспорт і пасажирський, і такий взагалі транспорт. По вулиці Вокзальній, якби планували на сьогодні роботи, але так як виконуємо роботи на проїжджій частині по вулиці Київській з повним перекриттям руху, тобто якщо ці роботи закінчаться по Київській, не будуть довготривалими, то ми зможемо сьогодні виконати роботи по вокзальній, а якщо ні, то це буде завтра в першій половині дня. У водоканалі запевнили, що втрати води від пориву у тариф для абонентів не включатимуть. Олексій Маркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.